долгами, навешанные на Украину, 90% из которых украдены, да, мы не можем развиваться, развиваться не будем и никогда в жизни не поднимем экономику. Это раз. Поэтому все западные посольства, все стоят на ушах, когда говоришь простую вещь. Мы должны отказаться от этих платежей. Да, это должно быть. Да. Дефолт назовите, как хотите. Соромно. Здається, Рабінович живе в альтернативній реальності, де кредити беруть просто, аби були борги і потім оголошували дефолти. Насправді все не так. В обмін на кредити ми впроваджуємо реформи, завдяки яким економіка зростає і розвивається. І з часом борги стане повертати легше, а брати нові потрібно буде менше, або й взагалі не доведеться. Але ось такі російські пропагандисти, які бажають Україні дефолту, лише ускладнюють наш шлях до змін. Соромно. Если бы провести ревизию и наказать всех виновных в этой отрасли в Нафтогазе, мы бы обнаружили, что в нашей стране по-настоящему добывается около 30 миллиардов кубометров газа. Это легко высчитать с формулы, если 40% экономики нашей страны находится в тени. А добывная отрасль – это самая коррумпированная отрасль, в которой можно очень хорошо воровать. Соромно. По-перше, у тіні, за оцінками Мінекономіки, 30% економіки, а не 40%. По-друге, приховати видобутий газ дуже складно, якщо не майже неможливо. Після видобутку він потрапляє або в газосховище, або у газотранспортну систему для постачання споживачам. І все це на постійному контролі оператора ГТС. Щось у депутата зовсім проблеми із логікою, із економікою, із енергетикою. Соромно. Україна знаходиться під зовнішнім управлінням. Україну, не без думки українського народу, не враховуючи думку і бажання українського народу, очільники держави, починаючи з Ющенка, намагаються привести в НАТО, хоч народ України не повністю підтримує цю позицію. Соромно. Насправді нічого поганого в руху до НАТО немає. Реформи, спрямовані на посилення економіки, армії та боротьбу з корупцією – це лише вигода для України. Вступ до НАТО підтримують майже 60% українців. Ну і де ж тут зовнішнє управління? НАТО не впливає на рішення нашої влади. Від країн-членів НАТО буде залежати лише, чи зможе Україна вступити, чи ні. Просто депутатам від проросійської ОПЗЖ дуже не подобається, коли Україна віддаляється від впливу Росії. От вони і бісяться. Соромно. Я ніяк не можу зрозуміти, чому виконання Мінських соглашень – це предательство, це зрада. Хто підписував Мінські соглашення? Скажіть мені, будь ласка. Точно. Ні, подождіть, їх підписувала українська сторона. Государство. Государство Україна підписувала. І якщо ми сьогодні не виконуємо, і якщо ми говоримо, що повернення нашої території – це, извините мене, предательство, то я тоді взагалі вже нічого не розумію, що відбувається в цій країні. Соромно. Здається, зраду шукає лише депутатка. Ще й там, де її зовсім немає. Україна, на відміну від країни-агресорки Росії, виконує Мінські домовленості. Щонайменше це стосується режиму припинення вогню. Росія ж режим тиші систематично порушує. Та й врешті-решт, якщо нічого не розумієте, навіщо коментувати цю тему? Та ще й опосередковано захищати ворога. Соромно. Маючи дешевий енергетичний ресурс, а не той псевдоринок, що створили в Україні, коли ми маючи половину власного газу, ми весь газ чомусь купуємо за європейською ціною спотовою. Соромно. Газу власного видобутку досі не вистачає для потреб населення. У 2021 році населення та теплокомуненерго спожили 14 мільярдів 900 мільйонів кубічних метрів газу, а Укргазвидобування видобула лише 13 мільярдів 700 мільйонів кубометрів. Газ, якого не вистачає, треба імпортувати. А ще з серпня 2020 року для побутових споживачів працює ринок газу. Ви можете самостійно обрати собі постачальника за найкращою для вас ціною та можливістю оплати. Звісно, поки що цей ринок недосконалий, але це точно не псевдоринок, як розповідають депутати Батьківщини. Соромно.